Одним спасибо не отделаешься. Да я не знаю, я с ним даже поговорить не успела. Сам про себя не подбаешь, никто не подбает. Кстати, в нашем любимом сторе новые штучки всякие. Взять его? Что вы меня на 2 суток в камере закрыли? И рожать пока не собираюсь. Фигуру поберегу. Кстати, кажется, он на меня запал. А мне еще робить? Я не сором'язливих. Напишу тебе на роботу, что ты меня обдурил. Я тобі ввечері все розкажу, зараз немає коли. Я вже і так спізнююся. Що ти співчуваєш? Ти ігнорив мене цілий рік. Змінив адресу, заблочив усюди. Ну, утром він сказав, що все було класно. Просто вислухай мене. Пусти! Бо я не можу її забезпечити. Якщо ви підете їй навстрічу, Таня вас щедро благодарить. Позавчора. На залі. Thank you.